Кольорові млинці, українські обряди та спалення марени. Містяни гучно проводжали зиму та зустрічали весну минулими вихідними. Дійство відбувалось у Сосновому Бору. Усе бачила наша Анжеліка Музиченко. Один, два, три. Народні гуляння чутно на весь парк, а смаколиків тут на будь-який смак. Господиня, чим пригощаєте? Млинцями. З творогом, будь ласка, з курочкою, з корицею, з яблучком, з сиром і з нутелою. А ось тут із кольорових млинців створюють назву Черкаси. Таке в місті вперше, кажуть організатори. Пані Людмила допомагала пекти млинці. Сутки. Половину пекли, половину крутили. Тим часом пані Оксана готує млинці просто неба. Ділиться своїм секретом вдалої страви. Тим, що це на свіжому повітрі ми робимо. Робимо з посмішкою, з позитивом. А рецепт у нас традиційний. Молочко, крашанки, сахар, сіль, олійка, щоб була смакота. А поруч містян частують варениками. Їх тут сотні. Із капустою, картоплею та печінкою. Дуже чудове свято, нам все подобається. Особливо вареники, так, синочок? Так. Отакі варенички. Так. А з якою начинкою? З капустяними. Ще однією родзинкою буде спалення марени. Як ви бачите, це майже 4-метрова висоту конструкція. Вона дуже цікава, вона складається з металева конструкція, яку ми сьогодні спалимо, так сказати, проводжаючи зиму. А надалі ми плануємо десь встановити в парку і обсадити її квітами або якимись плетущимися рослинами. Містян у парку розважали до вечора. Забав тут було на будь-який смак і вік. Хороше свято, об'єднує людей, природа, весна, пробудження природи, це ж класно. Радуть. Кожного року в нас люди вже знають, що в нас цікаво, що в нас якісь новинки і цікаво приходити і ще більше, більше приходити. Тож сподіваємося, в наступному році ми вже зберемо 10 тисяч, а може 15. Анжеліка Музиченко, Анна Сенченко, Віка новини.